Слухай, а тобі наче 20. Правонорфорте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Дякую, Яно. Так, час новин марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Вранці російські окупанти обстріляли Білозерську громаду на Херсонщині. В селі Новодмитрівка поранена 33-річна жінка. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни влучили в дім. Загалом пошкоджено 6 будинків. В жінки поранене обличчя. Вона шпиталізована в стані середньої тяжкості. Також до лікарні звернулася жителька Веселого. Вона постраждала внаслідок ворожого мінометного обстрілу напередодні. Загалом за минулу добу російські війська здійснили 69 обстрілів Херсонщини. Випустили по області 313 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації. Сили оборони України знищили 44 російських загарбників на Бахмутському напрямку. Це ще 114 ворогів поранили. На Лимано-Куп'янському теж мінус 53 росіянина. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. На Бахмутському напрямку ініціатива в Сил оборони. Вони далі тиснуть на ворога, штурмують і відвоюють українські метри. Водночас на Лимансько-Куп'янському напрямку окупанти намагаються вести наступальні дії. Бої тут запеклі. За минулу добу росіяни 480 разів вражали українські позиції з різних артилерійських систем. Але завдяки вдалим діям наших штабів і командирів та звичайних військових на місцях плани ворогу не вдаються. Тут наші армійці знищили 35 росіян, 65 поранили і 5 взяли в полон. Також знищено ворожий танк, БТР, 2 польових склади з боєприпасами. У Маріуполі українські партизани знищили декілька одиниць техніки та обладнання росіян. Це результат успішної операції групи «Ї». Саме так називається об'єднання маріупольського спротиву. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що окрім того, партизанам вдалося завдати значних пошкоджень будівлі, де розташовувався військово-інженерний підрозділ окупантів. До того ж, група «Ї» вивела з ладу обладнання на бетонному заводі в Маріуполі, де росіяни виготовляли загороджувальні конструкції «Зуби дракона». Сьогодні 2 райони російської Брянської області начебто були обстріляні. Про це повідомив місцевий губернатор. За його словами, в селі Зерновому Суземського району поцілили в одне домоволодіння. Постраждалих немає. У Климівському районі начебто влучання у свинарний комплекс. Постраждали 2 жінки, стверджує губернатор. Є руйнування, виникла пожежа. Пізніше стало відомо нібито про ще одного постраждалого. Прильотів дронів по Москві та російській глибинці буде більше. Так прокоментував нічну атаку на російську столицю та передмістя речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Невідомі безпілотники наробили галасу в елітному бізнес-кварталі Москви. Від вибуху сталася пожежа в будівлі, де розташовані 3 російські міністерства. Деталі розкаже Наталя Луценко. Відтепер навіть у російській глибинці не буде спокійно, прокоментував нічну атаку на Москву і Підмосков'я речник Повітряних сил України Юрій Ігнат. Вночі невідомий безпілотник влучив у 50-поверховий будинок IQ-квартал ділового центру Москва-Сіті. Горіло на рівні 5-го та 6-го поверхів. Видання «Медуза» повідомляє, постраждала одна людина, попередньо охоронець. Офіційно окупаційна влада це не підтвердила. Жителі Москви активно коментують нічну атаку на столицю. У мене тряслась башня, у мене тряслись стіни в квартирі, і сработала пожежна сигналізація, вийшла на вулицю, валяються вибиті окна, осколки. У вежі Москва-Сіті розміщено одночасно 3 російські міністерства – Мінекономрозвитку, Мінпромторг, Мінкомзв'язку. В мережі публікують фото документів, які винесло вибуховою хвилею. Також в будівлі були і житлові апартаменти. Вийшов грохот дуже сильний, перший грохот, просто ну, як, допустим, молнія громко б'є, тільки це, ну, намного, звісно, я спугався, зразу впав на траву, ми тут знімали демонтаж зали. Невдовзі ще один хлопок, як стверджують окупанти, окупанти стався у передмісті столиці, теж ніби збили безпілотник. Нагадаю, це 4-та атака на Москву із початку травня. І вони відбуватимуться частіше, акцентує речник Повітряних сил Збройних сил України. За його словами, збивати безпілотники завжди непросто. Тож Росія зараз опинилася у тій ситуації, коли їхнє так зване славнозвісне російське ППО не здатне повністю знищувати повітряні цілі. Офіційно відповідальність на себе Київ не брав. Утім, Росія одразу звинуватила Україну. Наталя Луценко, Факти ICTV, єдині новини. Неспокійною ця ніч була не тільки в Москві, а й в Криму. Принаймні, рашистські ЗМІ з посиланням на своє Міністерство оборони повідомляють про масовану атаку дронів на півострів. Окупанти нарахували в небі зо 35 безпілотників, начебто 16 з них збили ППО, ще 9 знешкодили засобами радіоелектронної боротьби. За версією росіян, дрони не досягли мети та впали в акваторії Чорного моря та мису Тарханкут. Вони десятиліттями не зраджують професії, рятують життя і не нарікають на тяжку роботу. Там забувають про все, бо ж головне – зберегти людське життя. Але трапляються випадки, коли пливе земля з-під ніг навіть у досвідчених фахівців. Історія фельдшерки швидкої з Черкас. Жінка майже 40 років рятує життя інших і звикла до різних викликів. Але цей точно запам'ятається назавжди. Є 6 шприців 20-ок. Є 3 шприца десятки, є 5 шприців п'ятьорок, 2 двойки. Це необхідний набір для того, щоб ми могли працювати. Фельдшерку швидкої Ольгу Чіпурну застаємо після нічного чергування. Саме здає зміну. Розповідає, прийшла працювати на швидку одразу після закінчення медучилища, майже 40 років тому. Хочеться надавати людям допомогу, спасати. І ти бачиш результат своєї праці. Що тут людина не дихала, тут ти їй допоміг, і вона вже дихає, і вже вертаєш її до життя. Володимир Дяченко працює з пані Ольгою понад 30 років. Каже, за цей час встигаєш зріднитися з людьми і розуміти співслова. Колектив стає родиною і завжди підтримує один одного. Адже хто протримався на швидкій 3 роки, той вже не залишить цю роботу. Є люди, яким є необхідність працювати, є люди, які приходять за позовом душі. Ми приходимо, тратимо себе, своє здоров'я, свої сили, насамперед для того, щоб надавати допомогу людям. Серцеві напади, травми, аварії, нещасні випадки, гіпертонія – виклики, на які найчастіше виїжджають бригади швидкої. В Ольги Чіпурної нещодавно був особливий випадок. Треба було перевезти до медзакладу пораненого під Бахмутом бійця. Це виявився її син. Вкотре поступила заявка на транспортування одного з пацієнтів. По прізвищу зрозуміли, що це наш син полка. Ну, а далі вже перетелефонував їй, сказав. Не поїхали, забрали. Перехватило дихання. Ну, чоловік. Я ж мама. Пані Ользі хотілося домчати миттєво. В дорозі страшенно хвилювалася. І як побачила його, ну, рука на перевізі, там перемотаний бік, лице, лоб, щока, вухо щесані. Ну, такий він мені був. Ну, такі, жалко, мені його дуже стало. Нині син Ольги проходить курс лікування. За спеціальністю електрик пішов добровольцем захищати рідну землю – парамедиком. Пройшов курси, щоб як мама рятувати життя бійців на полі бою. Терпіть, коли творять з твоїм народом преступлення. Це преступлення просто. Оставатися в стороні. Із-за цього я і пішов. Оказувати раненим солдатам допомогу на війні. У багатьох працівників швидкої рідні, діти, батьки захищають нині Україну. Колеги допомагають їм від грошей на необхідне до амуніції та десятка машин, які медики швидкої передали на фронт. Нині всіляко підтримують і пані Ольгу. Вона ж одразу після зміни мчить навідати свого сина. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, єдині новини. Бойовики ПВК «Вагнер» переїхали до Білорусі майже без важкої техніки. Про це повідомляє британська розвідка. Аналітики наголошують, у таборі найманців, який вони розташували в селі Ціль поблизу Осиповичів, нарахували близько 300 наметів і 200 транспортних засобів. Однак це переважно мікроавтобуси і вантажівки. У Міноборони Великої Британії припускають, що більшу частину техніки бойовики віддали російській армії. Приблизно сотня бойовиків з російського угруповання «Вагнер», які перебувають на території Білорусі, переміщуються до польського кордону біля Сувальського коридору. Нагадаю, це вузька смуга польської території, прилеглої до країн Балтії, яка відмежовує російську Калінінградську область. Про переміщення вагнерівців повідомив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Він вважає, ситуація стає небезпечнішою. Це, безумовно, крок до подальшої гібридної атаки на території Польщі. Польська влада вважає, що вагнерівці можуть перебратися у форму білоруських прикордонників та організовуватимуть незаконне переправлення нелегалів на польську територію. А може й самі, маскуючись під них, намагатимуться проникнути на її територію заради дестабілізації внутрішньої ситуації. Вагонобудівне підприємство «Карпати», що на Львівщині, попри воєнні дії, розширює виробництво та впроваджує нові технології. Через блокування чорноморських портів і неможливості транспортування зерна морським шляхом, завод «Карпати» почав серійне виробництво контейнерів для транспортування сипких матеріалів на платформах в бік європейських ринків. Окрім цього, дослідно-механічний завод налагоджує новий напрям з ремонту тепловозів. Це вагон для перевезення зерна. У нього більший об'єм, у нього дещо кращі експлуатаційні характеристики з точки зору, що в нього більш жорсткий кузов, система розвантаження. Більше року Вадим на цьому підприємстві розробляє та проєктує нову техніку. Чоловік переїхав на Львівщину з Харкова у перший день Великої війни. До 14-го разом зі сім'єю жив на Луганщині. Працював на Стахановському вагонобудівному заводі. От 14 року я мандрую по Україні. Там, де є робота, там і я, у Харкові. Ну, о 12-й дня 24-го ми вже Дніпро переїжджали, ми вже з досвідом люди, знаємо, що це таке. Не стали чекати, поки Харків оточить. З початку повномасштабного вторгнення на дослідно-механічному заводі працевлаштували 200 людей, зокрема чимало переселенців. Загалом тут працюють майже 700 фахівців. Ми дуже непоганих з десяток топових фахівців підтягнули. І попереїжджали навіть зварники, слюсарі з підприємством, з той самої Попасної, де повністю знищено з депо, з Волновахи, з Маріуполя. Майже півстоліття тут будують вантажні вагони, ремонтують рухомий склад та виготовляють контейнери. За місяць можуть виробляти до 250 нових одиниць. Та через повномасштабну війну в Україні, окупацію Маріуполя та втрату металургійних гігантів призупинили виробництво нових вантажних вагонів. Ми вимушені були всі моделі переробити під нову деталь, тому що вона виготовлювалася тільки на Маріупольському медкомбінаті. Відтак на підприємстві розробили інші моделі вагонів. Також через блокування чорноморських портів і неможливість транспортування зерна морським шляхом завод «Карпати» почав серійне виробництво контейнерів для перевезення зерна на платформах. Контейнери нашого виробництва. І таким тандемом наша продукція перевозила у 2022 році зернові продукти з елеваторів Центральної і навіть Східної України на порти Європи. Торік компанія виготовила та відремонтувала понад 1000 вагонів. За 6 місяців цього року – 422. Також успішно спроєктували та випробували кілька інноваційних моделей. Дослідний зразок 124-кубового зерновоза на сьогоднішній день вже збудований і проходить етап випробувань. Друга модель – цементовоза з пневмосистемою вивантаження сипучого продукту. Прес-компактори, якими ми десь тішимося і радіємо з того, що можемо працювати на Європу. На заводі наголошують, попри війну зрозуміли, будь-яку кризу треба вміти використати як виклик і нову можливість. Цим правилом і скористались. Мирослава Соколовська, Володимир Рулюк, Факти ICTV, Єдині новини. Ольга Харлан вивела українську жіночу команду з фехтування до півфіналу чемпіонату світу. Саме її переможний укол дав змогу українкам у складі з Аліною Камащук, Оленою Кравацькою та Юлією Бакастовою в напруженій дуелі перемогти в 1/4 команду США. Та, на жаль, вже у півфіналі Україна програла збірній Франції. Але є шанси на бронзові медалі. У матчі за 3-е місце наша команда змагатиметься з Південною Кореєю. Нагадаю, цей чемпіонат світу розпочався з гучного скандалу, коли Ольга Харлан після перемоги над росіянкою Смірновою відмовилася потиснути руку представниці країни-агресорки. Спочатку українку дискваліфікували, однак згодом Міжнародний олімпійський комітет гарантував Харлан участь в Олімпіаді, а Всесвітня федерація фехтування дозволила Ользі брати участь у командних змаганнях чемпіонату. Також організатори скасували правило обов'язкового рукостискання спортсменів. Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває, тож будьте з нами.